Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 21 березня, п'ятниці. Сьогодні у випуску. Біля відділень міграційної служби у Сумах величезні черги. Люди поспішають отримати закордонний паспорт. Громадський контроль за посадовцями і силовиками обіцяє сумчанам новостворений штаб самооборони. На підтримку української армії колектив першої сумської лікарні перерахував свій одноденний заробіток. Біля відділень міграційної служби у Сумах величезні черги. Люди поспішають отримати закордонний паспорт. Бажаючих багато, а працівників, які займаються оформленням – одиниці. Люди на вулиці зорганізувалися у стихійне об'єднання. Обраний керівник зачитує прізвище і роздає талончики з номерами. 19-та. Була 113-та, коли прийшла в середу. Сьогодні 19-та. Ну, получу, виходить, во вторник. Так ви вже не отримали? Ні, на те, щоб написати заявлення тільки, а потім ще неізвісно, скільки чекати. У Євгенії родичі живуть в Росії, у Володимира – в Узбекистані. Через складну політичну ситуацію в країні і можливість введення візового режиму зі східним сусідом доводиться оформляти закордонні паспорти. Два дні назад як би записались. А тепер от уже 64-й. А були які? 114. У мене дочка в Ленинграді, значить, я должен поїхати з іноземним паспортом. Теща в Пермі теж за границю. Деякі сумчани прийшли до міграційної служби, бо не сподіваються на відпочинок в Криму. Люди замислилися над альтернативними європейськими курортами, але стикнулися із величезними чергами. Нужно додати персонал, а умови, коридор який, туди навіть не в состоянні зайти. Тут треба, це що нормальна погода, люди стоять. Німножко більше людей пішло, тому що ніхто не поїде тепер до Кацапа віддихати. Ніхто в Крим той не буде їздити, раз така ситуація. Начальник Державної міграційної служби Юрій Семенох пояснює, прискорити процес неможливо, тому що оформлення документів – непроста формальність. Цілого комплексу робіт. Там, по проверке на возможность оформления документов, на соответствие их, по прописке, и по соответствию лица, которое к нам обратилось. А также существует еще проверка на условия, препятствующих оформлению заграничного паспорта. Однак запевнив, що найближчим часом на Покровській площі відкриється сучасний центр з оформлення документів, де усе буде по-європейськи. В початку апреля, а може бути в кінці марта, зараз йдуть технічні роботи, плануємо відкрити на вулиці, на площі Покровської, 11, в місті Суми, центр оформлення заграничних паспортів. Це дуже удобно буде для громадян, в центрі міста, доступ, але це і європейського стандарту центр. Ігор Тицьов, Володимир Спасьонов, АТВ. Сумські прикордонники отримали нове повідомлення від російського прикордонного управління ФСБ по Білгородській і Воронезькій областям. Росіяни зазначають, перетинання державного кордону жителями Сумської та Білгородської областей у місцевих пунктах пропуску здійснюється у відповідності до раніше досягнутих домовленостей. При цьому вказано, що жителі перетинають державний кордон тільки в пішому порядку. Рух транспортними засобами в місцях перетину кордону тимчасово призупинено. Боротися за мир потрібно спільно, переконані медики першої міської лікарні на підтримку української армії. Колектив перерахував свій одноденний заробіток. Говорять, їх вчинок має стати прикладом для інших. Вболівати за долю держави для колективу першої міської лікарні – не просто слова. Тут чітко усвідомлюють, що відбувається в країні. Тому час між пропозиціями, ініціативами та реальними діями рахується кількома годинами. Армія потребує допомоги від населення. Є такі золоті слова, коли говориться, той народ, який не годує свою армію, буде годувати чужу. На зборах профспілкового комітету разом з адміністрацією лікарні було прийнято рішення про виділення коштів в розмірі одноденної заробітної плати працівників лікарні для допомоги нашій українській армії. Одностайно протягом доби тисячний колектив лікарні перерахував понад 50 тисяч гривень на покращення матеріально-технічної бази Сумського реактивного полку. Валентина Домінас говорить, допомога військовим – не перша подібна акція медиків.
Ми збирали кошти на лікування дитини однієї з наших працівниць, у якої гострий лейкоз. Ми збирали кошти і допомогли хлопчику з Майдана, який лікувався у нас в неврологічному відділенні. Зараз він відправлений до лікування за кордон. Ми збирали кошти і передали сім'ї нашого загиблого героя братушки. І оце четверта акція за цей місяць. Тобто можна сказати, що наш колектив постійно приймає участь таку благодійну у житті нашого міста. Валентина Домінас говорить, кожен в колективі діє за покликанням душі і має надію, що приклад першої міської зі збору коштів для армії наслідуватимуть інші. Бо труднощі навіть на державному рівні можна перемогти лише разом. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Контролювати владу, повернути довіру до силових структур та забезпечити громадський порядок. За такі справи взялися активісти Сумського Євромайдану. Запевняють, городяни, чиї права порушили можновладці, можуть звертатися зі своїми скаргами до новоствореного штабу самооборони. Перше місце, куди йдуть представники Сумської самооборони – міське управління міліції на Першотравневій. Активісти охоче розповідають правоохоронцям, чому з'явилася ініціатива громадського контролю. Люди, які приїхали з Майдану, які були на Майдані, на Київському, побачили, що в місті нічого не змінюється. Тобто ті люди, які займалися корупцією і стояли у прошлої влади, вони нічого не роблять. Тобто, получилось так, что подорвали доверие к милиции, охранять улицы некому. То есть чиновники как творили беспредел, так и делают. То есть пользуются той ситуацией в городе и в стране, которая сейчас на сегодняшний день есть. Штаб самооборони виконуватиме контролюючу функцію. Задля цього активісти розпочинають довгострокову акцію – контроль над владою. Порозуміння знайшли з міліцією, судами та прокуратурою. Чтобы наши граждане были уверены, что мы им можем помочь вместе с вами. Это, ну, я думаю, что попробуем это сделать, давайте, и мы всегда это делаем. Если представники громадських формувань и самообороны будут нам в этом помогать, мы будем только за это им вдячні. Самооборонівці залишають наліпки зі своїми координатами на дверях та інформаційних стендах державних установ. Дзвінки на гарячу лінію приймають цілодобово. Если это касается, например, коррупционного, значит, документ фиксируется и передается юристам для рассмотрения. После этого мы готовим совместное заявление в прокуратуру, и это заявление потом контролируем на всем прохождении, на всех этапах до того, чтобы именно дойти до истины. Поширення інформації про громадський контроль – перший етап роботи штабу самооборони. Наступний – залучити до співпраці усі силові структури та військомати області. Ніна Поустовська, Сергій Метенко, АТВ. Роздавали листівки та календарі. У такий незвичний спосіб податківці нагадали городянам про необхідність декларування доходів. Доброго дня, ДП у місті Сумах, вітаю вас. Не забувайте, будь ласка, декларувати свої доходи. Впродовж вуличної акції волонтери активно спілкуються із перехожими. Те, що податки сплачувати потрібно, сумчани розуміють. Поповняється казна. Це завжди дуже важливо. Ну, тому кожному советую від себе. Декларуйте, допомагайте країні, і країна буде крепка. Податківці нагадують, звіт про майновий стан повинні надати всі ті, хто протягом минулого року отримали дохід, який не оподатковувався. В першу чергу це стосується тих громадян, які здавали в оренду нерухоме майно, майнові або земельні паї, не суб'єктам господарської діяльності. Окрім того, задекларувати доходи мають громадяни, які працювали за кордоном і отримували там доходи, а також ті, що виїжджають на постійне місце проживання за кордон. Обов'язковому декларуванню підлягають декларування доходів у вигляді виграшів, спадщини, а також подарунків. Хочу звернути увагу, бажаючий платник податку може скористатися податковою знижкою. Хто не встиг прозвітувати про власний прибуток, ще мають час. Останній строк подачі декларації – до 1 травня. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ.
Пакети залишки їжі, недопалки, пусті пляшки. Сьогодні виловили працівники зеленбуду з річки Сумка. Комунальники продовжують прибирати місто і закликають долучитися до наведення порядку сумчан та підприємства. Сьогодні армія зеленбудівців висадила свою шлюпку на воду річки Сумка. Як добрі господарі міста у всеозброєнні, адже після зими тут не менш засмічено, ніж на узбіччях вулиць. Сьогодні ми прибрали ділянку до мосту Горького, від пішохідного мосту до мосту Горького. Ви бачите, там вже набагато частіше. Продовжуємо роботу на післяобід, будемо продовжувати роботу до мосту по Шевченка. Завтра від мосту Шевченка будуть другі, парк Казка, там працювати люди будуть. Там також прибирати побутове сміття і проводити інші роботи, пов'язані з санітарним станом. До генерального прибирання комунальників байдужими залишились підприємці центрального ринку, за якими закріплена прибережна зона Сумки. І хоча за це їх можуть оштрафувати, більшість бізнесменів чистоту наводити не бажають. Не всі підприємці так відносяться до міста, так відносяться до того, що навкруги них. Є дуже багато підприємців, які допомагають і допомагають нам. Але більшість якось би так, моя хата з краю, я нічого не знаю. Основне моє діло – це заробити кошти. На плечах комунальників низка занедбаних територій, які потребують очищення до сезону пікніків. Навести лад у Сумах планують вже до Великодня. Ми сьогодні на своєму прикладі запрошуємо працювати з нами, допомагати нам наводити порядок в нашому місті. Ніна Поустовська, Валерій Коваленко, АТВ. Про неї не варто говорити. Її треба читати, слухати та відчувати. 21 березня світ відзначає Міжнародний день поезії. Любов та ненависть, добро і зло – в основі поетичних рядків все те, чим живе людина. Що знаходить відклик у серцях сумчан, дізнавалася Анна Світлична. Ще не вмерла в Україні ні слава, ні воля, ще не братка козацького роду усміхнеться воля. Любимий поет Пушкін, хоча люблю, звісно, Шевченка. Я вас люблю. Любов ще, будь може, в моїй душі угасла не зовсім, але пусть вона вас більше не тривожить. Я не хочу печалити вас нічим. Настоящую нежность не спутаешь ни с чем, и она тиха. Ты напрасно так бережно кутаешь мне плечи и грудь меха. И напрасно слова покорные говоришь о первой любви. Как я знаю эти упорные, несытые взгляды твои. Кто там у нас? Есенин, да? Да. Ты жива еще, моя старушка? Живи я, привет тебе, привет. Пустроится над твоей избушкой тот сказанный, в общем, какой-то свет. Не помню дальше. Много есть песен о мамах чудесных. Но я сочинил ведь свою. Мама звучит как поэма, как песня. И я вам про маму спою. У лукоморья дуб зеленый, золотая цепь на дубе дом. И днем, и ночью кот ученый все ходит по цепи кругом. Стишок про Мишку. Булку Мишка косолапый взял с тарелкой грязной лапой. Стала булка черным хлебом, руки мой перед обедом. Люблю я вас, чего же боли. Ну, на самом деле, поэзия – это очень хорошо, и она должна развивать нашу молодежь. И я считаю, что поэзии должны более определять внимание как в школах, так и в высших вузах. Тож давайте надихатися поезією. А на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. А далі про прогноз погоди на Сумщині розповість моя колега Яніна Стоїн. До зустрічі на телеканалі АТВ.